ескарго, пан шоколя, булочка з кардамоном, паштел доната, булочки з корицею, хліб на закласці, дріжджовий хліб, круасани – це просто хліб в якомусь іншому вигляді і з вершковим маслом всередині. Мені хотілося їх робити, мені хотілося їх їсти. На тому етапі була пандемія, карантин, я не могла їздити по країнам і їх куштувати, тому я вирішила, що я їх буду намагатись робити тут. Ми могли повністю провалитись, а могли досягти успіху. Я там вночі випікала торти на замовлення, вдень працювала як бариста. Зрозуміла, що я більше не можу працювати ні на кого. На другий день повномасштабного пекарня продовжила свою роботу, просто зовсім в іншому форматі. На початку потрібен був хліб всім волонтерам, військовим, жителям. Хлібу не було, всі заводи стали в Харкові, зрозуміло, з якої причини. І в нас спитали, чи можемо ми приготувати. Для мене це скоріше не бізнес, і тим паче не прибутковий бізнес, а дійсно просто моє хобі, те, чим мені подобається займатися, яке просто переросло в пекарню. Мене звуть Тетяна Синюгіна, я засновниця пекарні «Пухке».